В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. Друга частина інтерв'ю з очільником Ізмаїльського районної військової адміністрації Родіоном Абашевим щодо важливих питань життєдіяльності громад. Чому важливо вакцинуватися від інфекційних хвороб? Міжнародний день захисту тварин 4 жовтня. Захист фауни в Україні в умовах війни. В Ізмаїлі відбувся чемпіонат міста з тенісу. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 жовтня орієнтовно такі. 657 940 осіб особового складу, 8908 танків, 17627 одиниць бойових броньованих машин, 18965 артилерійських систем, 1212 реактивних систем залпового вогню, 965 засобів протиповітряної оборони, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 16494 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2613 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 24481 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 3061 одиниця спеціальної техніки. 4 жовтня відбулася чергова 65-та сесія Ізмаїльської міської ради, на якій зареєструвалося 29 депутатів. В засіданні взяли участь Ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко, секретар міської ради Сергій Чмига, перший заступник голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Сергій Проданов та інші. На порядок денний засідання сесії була винесена низка важливих питань, серед яких фінансова підтримка мешканців, які постраждали внаслідок атаки дронами РФ на місто 27 вересня, стан виконання бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади за перше півріччя 2024 року, затвердження містобудівної документації, надання згоди на передачу в оренду частини нежитлових приміщень тощо. Докладніше про рішення сесії Ізмаїльської міської ради дивіться у сюжеті в понеділок. Яка ситуація із облаштуванням пунктів незламності напередодні холодної пори року? Які джерела альтернативної енергії будуть встановлені у громадах Ізмаїльського району? На ці та інші питання відповів очільник Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абаши в ході інтерв'ю для Ізмаїльського телебачення. Подробиці дивіться далі. В ході інтерв'ю з очільником Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим для Ізмаїльського телебачення були висвітлені актуальні питання щодо стану доріг у районі та розвиток меліоративної системи. Не менш важливим питанням є облаштування пунктів незламності, адже наближається холодна пора року, та через масовані атаки країни-агресора по енергетичній інфраструктурі України можливі відключення електроенергії. Ми маємо 57 пунктів незламності, які облаштовані повністю з інтернетом, з опаленням, там, з підвозом питної води, харчів, інтернета. На теперішній час відкрито 34 пункти незламності, 23 знаходяться в сплячому режимі, готові до відкриття. З них 10 мобільних пунктів незламності у місті Ізмаїл. Пункти незламності укомплектовані відповідно до порядку організації та функціонування пунктів незламності, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 17 грудня 2022 року, номер 1401. Тому це питання, в принципі, вирішено, і ми от зараз були, проходили навчання, нас, скажімо, відмітили в позитивному сенсі, що у нас все це готово. Інформація щодо розташування пунктів незламності розміщена в застосунку «Дія» та на офіційних сторінках територіальних громад. З адресами пунктів незламності можна ознайомитися на офіційному сайті та в соціальних мережах Ізмаїльської РДА. Масовані ракетні удари російських військ по об'єктах енергетики нашої держави завдали непоправної шкоди. Україна втратила, за деякими підрахунками, фактично половину обсягу необхідної взимку електроенергії. Тож існує необхідність встановити якомога більшу кількість децентралізованих енергогенераторів з відповідними запасами паливно-мастильних матеріалів, включаючи такі альтернативні джерела, як сонячні та вітрові системи, які мають забезпечити електроенергію критичну інфраструктуру. Бачимо, що відбувається в енергетиці, прильоти по об'єктам енергетики, то зараз позиція держави – це децентралізація електропостачання. І альтернативне джерело електропостачання, вони є основними, які в майбутньому будуть джерелом електрики до об'єктів. Ми також приймаємо участь в цій програмі
і декілька напрямків. Це сонячні електростанції, які будуть встановлюватися, вже встановлюються по об'єктам соціальних об'єктів, ну, інших об'єктів, приватних об'єктів. Підприємством. Допомогти в реалізації цих проєктів мають нещодавні законодавчі зміни, які постановою Кабінету міністрів були внесені з метою активізації розбудови розподіленої генерації для підтримки енергетичної системи та підготовки до майбутнього опалювального сезону. Існує зараз велика кількість програм фінансування, це програми льготного фінансування, деякі безповоротні навіть є програми. Це система когенерації, ну, це основна, яка дає велику кількість електроенергії, і я її бачу як перспективну. Зараз у нас розглядаються в Рівненській громаді і в Ізмаїльській громаді дві такі станції, які зможуть забезпечити десь по нашим розрахункам 10-20% всі потреби в електричній енергії. Встановлення вітрових та сонячних електростанцій розглядається на території Саф'янівської, Суворівської та Кілійської громадах, зазначив голова Ізмаїльської РВА. Вже проводяться попередні роботи, розробляються проєкти, відбувається підбор ділянок. До цього також залучаються міжнародні інвестори. У Кілійській громаді за допомогою інвестора з Нідерландів планується розпочати у наступному році будівництво вітрової електростанції. Також виділена ділянка близько 30 гектарів для будівництва сонячної електростанції. Також нідерландськими інвесторами розглядається можливість будівництва сонячної електростанції на ділянці на території Саф'янівської громади. У Суворовської громади планується поки що на стадії переговорів та пропозицій будівництва вітрової електростанції потужністю 600 кВт, а також для цього виділені дві ділянки і ще одна для будівництва сонячної електростанції. Поки що інвестор не визначений. Обов'язково, так. Там є і міжнародні організації, і приватні організації. Це, ну, багато хто до цього долучений. Я вважаю, що десь на кінець року або на початок вже буде деякий результат, який ми зможемо з вами обговорити. В Ізмаїльській громаді дві держустанови встановлять сонячні електростанції потужністю по 50 кВт для повної енергонезалежності. На будівлі перинатального центру встановлена сонячна електростанція, а у самій міській лікарні – блочно-модульна газова котельня для теплової генерації. Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» встановлює газові генератори на котельні міста для забезпечення енергонезалежного опалення сектору багатоповерхівок. Всі лікарні району отримали від іноземних інвесторів у вигляді допомоги енергозберігаючі батареї Тесла потужністю 10 кВт кожна для перекриття найбільш критичних енергозалежних ділянок. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Дмитро Єфимов для програми новин. Вакцинація – це простий, безпечний та ефективний спосіб захиститися від небезпечних хвороб ще до контакту з ними, а також запобігти важким ускладненням. Чому важливо дотримуватися національного календаря профілактичних щеплень – дивіться далі. Вакцинація – це простий, безпечний та ефективний спосіб захиститися від небезпечних хвороб ще до контакту з ними, а також запобігти ускладненням, які ці хвороби можуть спричинити. Тому важливо дотримуватися національного календаря профілактичних щеплень, який містить перелік обов'язкових щеплень та строки їх проведення. Календар прививок содержить вакцини від 10 інфекцій. Це від гепатита Б, туберкульоза, коклюша, дифтерии, столбняка, полиомиелита, кори, краснухи, паротита. Усі вакцини, передбачені національним календарем профілактичних щеплень, наявні в Україні та безоплатні. Вакцинація від COVID-19 не входить до цього календаря, але також є доступною і безкоштовною. Крім обов'язкових прививок по календарю, є ще рекомендовані прививки. Это прививочки от пневмококковой инфекции, гемофильной инфекции, ветряной оспы, гриппа, гепатита А. Коли і від чого вакцинуватися, можна ознайомитися у національному календарі профілактичних щеплень, де детально роз'яснені графіки щеплень з перших днів життя. Якщо ви маєте порушений графік вакцинації, це не означає, що необхідно розпочинати спочатку. Проте вкрай важливо надолужити пропущені щеплення якомога скоріше, тож потрібно звернутися з цим до сімейного лікаря або педіатра.
Останнім часом відмічається зниження показника вакцинації. Це може спричинити спалахи відповідних інфекційних захворювань. Існує також перелік противопоказань до вакцинації, а саме гостре захворювання із температурою вище 38,5. В такому випадку щеплення проводиться після одужання. Серйозна алергічна реакція на попередню дозу або компонент вакцини. Хвороби і стани організму, при яких імунітет після введення вакцини може не сформуватися. В інформаційному просторі активно розповсюджується багато міфів щодо вакцинації, які спростовують офіційні наукові дослідження. Прививки безпечні, не опасні для дитини і хорошо формують імунітет. Є різні міфи, тобто такі ложні поняття о прививках. Одним із міфів є ствердження, що краще перехворіти природнім шляхом, аніж робити щеплення. Природним путем, якщо ми переболіємо такими тяжкими інфекціями, як дифтерія, там, поліомієліт, столбняк, це дуже тяжкі інфекції, які приводять іноді к інвалідизації або смерті дитини. Тому переболівати такими інфекціями абсолютно нецілесообразно. Наступний міф – вагітним не можна вакцинуватися, але, як зазначають лікарі, вакцинація не тільки можлива, а й часом необхідна. Беременним жінкам не можна прививатися тільки живими вакцинами, а такими вакцинами проти грипу або дифтерії столбняка прививатися можна. І це захистить жінку, особливо грипу в час беременності, дає тяжке ускладнення. І захистити жінку і її майбутнього малыша дуже важливо. В інтернет-джерелах існує інформація, що дітям із хронічними захворюваннями вакцинацію не можна проводити. В дійсності усе навпаки. Таким дітям необхідно ставити щеплення, адже вони дуже вразливі до інфекційних захворювань, які протікають в них тяжче і з серйозними ускладненнями. Діти з хронічними захворюваннями мають ослаблений імунітет. І особливо для них важливо зробити профілактичні прививки і захистити їх від інфекції. Міфом є також те, що дітям на грудному вигодовуванні щеплення не потрібні. Імунітет матері не завжди здатен захистити дитину від інфекційних захворювань та їх перебігу. Саме тому і проводиться вакцинація. Сучасні вакцини є безпечними для здоров'я людини. Найбільш надійний спосіб уникнути зараження тяжкими інфекційними хворобами – це вакцинація. Вона захистить дитину від інфекцій та їх ускладнень. Слідкуйте за своїм здоров'ям, вчасно звертайтеся до фахівців та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. 4 жовтня світ відзначає Міжнародний день захисту тварин, метою якого є привернення уваги до збереження та охорони тваринного світу. Подробиці дивіться далі. 4 жовтня світ відзначає Міжнародний день захисту тварин, метою якого є привернення уваги до збереження та охорони тваринного світу. Цей день було започатковано в 1931 році на честь святого Франциско Асийського, відомого покровителя тварин. В Україні, яка багата на унікальну флору та фауну, цей день має особливе значення, навіть в умовах війни. Підрив Каховської гідроелектростанції у червні 2023 року став однією з найбільших екологічних трагедій для України. Тонни води зруйнували природні середовища існування сотень видів тварин. Багато з них, як дикі, так і свійські, не змогли врятуватися від стихії та загинули у водах Дніпра та на прилеглих територіях. Зоозахисники та волонтери докладали неймовірних зусиль, щоб врятувати хоча б частину тварин з постраждалих регіонів. Але масштаби втрат для екосистеми Херсонщини виявився колосальним. Ще одна важлива частина української природної спадщини – біосферний заповідник Асканія-Нова. Один з найстаріших і найбільших степових заповідників Європи. Цей унікальний куточок дикої природи став домом для численних видів рідкісних тварин і рослин. Асканія-Нова активно працює над збереженням тварин, у тому числі тих, які знаходяться під загрозою зникнення. Незважаючи на виклики війни та загрози для заповідників, ця територія залишається осередком екологічної стійкості. Україна активно долучається до міжнародних ініціатив із захисту тварин. Волонтери, зоозахисні організації та небайдужі громадяни підтримують притулки для тварин, організовують благодійні заходи та акції на підтримку тварин, що постраждали від війни. Міжнародний день захисту тварин – це нагадування про те, наскільки важливо оберігати життя тварин, навіть в умовах найважчих випробувань. Трагедія Каховської ГЕС та війна в цілому лише підкреслюють вразливість тваринного світу та необхідність наших зусиль для його збереження. Іван Поляков для програми новин.
Поліцейські викрили браконьєра на Будацькому лимані. Сьогодні вранці під час патрулювання на березі Будацького лиману поблизу села Приморських Сергіївської територіальної громади правоохоронці викрили місцевого жителя, який здійснював незаконний вилов водних біоресурсів у брід. На місце події правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила у чоловіка 5 лізкових сіток, рибацьке екіпірування та 355 одиниць риби загальною вагою понад 27 кілограмів, серед якої були гостроніс, бичок, оселедець та ставрида. Збитки держави попередньо оцінюються у понад 560 тисяч гривень. Події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. В рамках провадження призначено судово-екологічну експертизу. Правопорушнику загрожує до 3 років обмеження волі. Досудове розслідування триває. В Ізмаїлі підвели підсумки чемпіонату міста з тенісу. У змаганнях взяли участь вихованці дитячо-юнацької спортивної школи та спортивного клубу «Фрегат». Загалом долучились 130 спортсменів різного віку. Подробиці дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі підвели підсумки чемпіонату міста з тенісу та парного чемпіонату на призи Ізмаїльської федерації тенісу. Змагання мали пройти на тиждень раніше, проте були перенесені через російську атаку на місто. Нагородження повинно було відбутися на День міста, тому що чемпіонат міста присвячений дню нашого міста Ізмаїла, але був перенесений у зв'язку з оголошенням дня жалоби. Для жалоби по загиблим внаслідок потужної атаки безпілотників на наше місто. У змаганнях взяли участь вихованці дитячо-юнацької спортивної школи та спортивного клубу «Фрегат». Загалом долучились 130 спортсменів різного віку. Ці змагання були організовані відділом фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, Федерації тенісу міста Ізмаїла, Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи. Змагання проводилось на спортивному комплексі «Юність» і тривали з 22 вересня. 22 вересня проводили змагання пар, а 26, 27 і 28 повинні були відбутись, проводились вже сьогодні змагання серед одиночок. Під час церемонії закриття до присутніх звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов. Він подякував силам безпеки та оборони України, які захищають країну на передовій, та завдяки яким є можливість провести цей захід. Маємо одразу подякувати тим хлопцям і дівчатам, завдяки яким є сама можливість проводити ці змагання. Це сили оборони України. Всі ті, хто ось уже понад 2,5 роки роблять все для того, щоб повномасштабне російське вторгнення закінчилось. І майже 10 років боронять нашу країну. Дають їй можливість планувати своє майбутнє. Також Сергій Аркадійович передав вітання від міського голови та побажав учасникам подальших перемог. Від імені Ізмаїльського міського голови, Ізмаїльської міської ради вітаю всіх вас з тим, що чемпіонат міста відбувся попри всі складнощі, попри обстріли, попри будь-які об'єктивні обставини. Дорослі знайшли сили, енергію і ресурси організувати, а ви всі долучилися і змогли показати найкращі результати. Ще раз вітаю! Слава Україні! До привітань долучився президент Федерації тенісу Ізмаїла Олександр Іванов. Він подякував всім учасникам за участь та видовищну гру, яку вони демонстрували протягом кількох днів. За підсумками змагань, серед чоловіків перше місце посів Микола Баженов, друге – Олександр Іванов, третє – Володимир Орловський та В'ячеслав Гросу. Серед дівчат до 16 років перше місце отримала Анастасія Бужацька, друге – Марія Шушакова, третє – Анастасія Перельштейн. Першим серед юнаків став Олексій Будуров,
другим – Максим Халіков, третім – Максим Мецгер. Серед дівчат до 12 років перше місце присвоїли Олександрі Колпакчі, друге – Вікторії Бутіній, а третє – Владіславі Бужацькій. Першим серед юнаків до 12 років став Ігор Шрамков, другим – Микола Токар, а третім – Матвій Ковтун. Серед хлопців та дівчат до 10 років перше місце посів Матвій Ковтун, друге отримала Серафіма Арнаут, а третє дісталося Святославу Чемолосову. За результатами парних змагань серед юнаків та дівчат 2007-2011 років народження першими стали Володимир Орловський та Тихон Яговкін, другими – Альдар Кірік і Максим Халіков, третіми – Анастасія Перельштей і Олексій Будуров. Серед юнаків та дівчат до 12 років перші місця отримали Ігор Шрамков і Микола Токар, другі – Олександра Колпакчі та Вікторія Бутіна, треті – Софія Пономаренко та Катерина Загороднікова. Усі переможці отримали кубки, медалі, грамоти та цінні подарунки від Федерації тенісу «Ізмаїла». Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Одесі поліцейські затримали розбійника, який, погрожуючи продавчині крамниці гранатою, вимагав гроші. Зловмиснику повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Нами за підозрою у розбійному нападі та зберігання придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу оперативно викрито мешканця Пересипського району. Його затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Зловмиснику, який, погрожуючи гранатою, вимагав гроші з каси в продавчині однієї з крамниць на вулиці Миколаївська дорога, слідчі за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили про підозру одразу за двома статтями. Це частина 4 статті 187 та частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 41 гривня 10 копійок, продаж 41 гривня 55 копійок. Євро – купівля 45 гривень 47 копійок, продаж 46 гривень 7 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 5 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду, температура повітря вночі 15-17 градусів, в день 25-27 градусів. В Одесі ясно, без опадів, вітер південний 5-7 метрів на секунду, температура повітря вночі 19-20 градусів, в день 21-23 градуси з позначкою «плюс». Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmiltv.com, на нашому YouTube-каналі «Izmiltv онлайн» та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.